Сьогодні умовно надзвичайну ситуацію ліквідовували рятувальники та працівники Кривбас вибухпрому. За легендою, на підприємстві сталося загоряння виробничих потужностей. Злагодження дій з ланкою пожежогасіння Кривбас вибухпрому відпрацьовували під час навчання співробітники ДПРЧ номер 16. Всі цілі задачі, які були поставлені, як ДПРЧ-16, так і ланці ГДЗС, були досягнуті та виконані. Такі випадки на даний момент ще не доводилось ліквідувати, але ми робимо все, щоб в разі виникнення таких надзвичайних небезпечних подій і надзвичайних ситуацій ми були готові для цих викликів. Такі тренування проводяться регулярно, кажуть у Кривбас вибухпромі. Адже підтримання практичних навичок підрозділів швидкого реагування потребує постійної практики. А специфіка підприємства, що займається виробництвом вибухових речовин, потребує першочергової уваги до питань безпеки. Основна ціль цієї тренування – це доведення до автоматизму кожного учасника, який був задіяний. Ми працюємо постійно над процесом усовершенствування всіх сегментів безпеки, в тому числі проведення протиаварійних тренувань, яким уділяємо дуже багато уваги. Ці навчання не останні. Як повідомили на підприємстві, тренінги за участю рятувальників заплановані цьогоріч і на інших промислових майданчиках. Антон Долженко, Володимир Нестор, «Цей день».